Свято молоді та кохання, ніч на Івана Купала, святкують на Україні 6 на 7 липня. Цієї ночі начебто можна знайти квітку папороті, а дівчата плетуть вінки та спускають їх у воду, сподіваючись знайти свою долю. Хлопці ж ці вінки виловлюють, а тоді із власницею стрибають через вогнище. Усі обряди на Купала є містичними, багато з них досі не розгадані. До кінця не зрозуміло, ким є сам Купала, головний персонаж свята, чи то бог достатку, чи кохання. Загадковими є й інші святкові персонажі. Велике значення в купальських обрядах несе в собі очищення водою та вогнем. Стрибки через вогнище у купальську ніч супроводжуються промовлянням на силу, на здоров'я, на красу, на врожай. А вже під ранок всім потрібно скупатися у воді, вона несе в собі чудодійну силу. Головне ж повір'я – знайти квітку папороті. Говорять, кому вона дасться в руки, той стане знахарем, та від нього не сховається жоден скарб. Хоча наукою доведено, що папороть не квітне, проте бажаючих її знайти вистачало у всі віки. На Ізюмщині Івана Купала традиційно святкують на березі річки Оськіл в межах села Червоний Оськіл. Тут вже багато років влаштовують багатолюдні гуляння, які відвідують не лише оскільчани, а й жителі Ізюма, навколишніх сіл та більш віддалених куточків Ізюмщини та Донеччини. Привітати любителів етнографічних свят приїхали народний депутат України Василь Грицак, який був вражений масштабами свята. Я хотів би вас всіх організаторів, учасників привітати з цим днем, з цим шанованим святом Івана Купала і побажати вам доброго настрою. І що всі ті мрії, які є сьогодні і в дівчат, в молодих, і юних, і в чоловіків, що вони збулися. Хто собі поставив плани, якісь конкретні, які від цього дня будуть мати продовження, хай вони збудуться. Я хотів би побажати всім добра і здоров'я. І щоб ми в доброму настрої сьогодні відсвяткували і багато-багато років згадували про цей день і готувалися до наступного свята. Також учасників свята привітали начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської облдержадміністрації Сергій Христоєв, ізюмський міський голова Олександр Башков, голова ізюмської райдержадміністрації Валерій Білокудря, депутат Харківської обласної ради Олег Шаповалов та інші. Цього року святкування проходило за підтримки народного депутата України Василя Грицака, який вже допомагав ізюмчанам відзначити День міста, а тому знає, що потрібно для гарного свята. Було організовано виступи самодіяльних артистів. Переможці чисельних конкурсів отримували різноманітні подарунки. Окремо нагороджували сільські ради, які стали переможцями в конкурсі на кращий купальський вінок. Переможцем конкурсу купальської традиції стала Комарівська сільська рада. І ми запрошуємо представників на сцену. Гляньте, який чудовий вінок у дівчат був. Прикрасою свята стало фаєр-шоу, а завершилося традиційними стрибками через вогнище та яскравим салютом від народного депутата Василя Грицака.